Точно не перевищують швидкість автівки на українсько-словацькому кордоні. В Ужгороді зібралися рекордні 500 вантажівок. Стоять у черзі вже 8-му добу. Хто винен у заторах, дізнавалася Мар'яна Мартин. Із Тернополя Ярослав Ящук приїхав до українсько-словацького кордону в Ужгороді ще 23 жовтня. За тиждень подолав 6 кілометрів. Ще вчора мав бути у Берліні. Там у вихідні влаштовують виставку виробів із дерева. Та чи доставить експонати з України, чоловік сказати не може. Субота, неділя мала бути виставка. Але ми за цієї черги не встигаємо. Отак. По тижню в черзі й інші вантажівки. Шофери живуть у своїх автівках. Нижня спалка. Ото мені тут холодильник. Столик небольшой, разносы, продукты, вода. Вот самое необходимое – это газовая печь. Сейчас сварим кофе. Могу угостить. Черга до митного пункту пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке – більше як 8 кілометрів. Прикордонники фіксують рекордну кількість вантажівок і працюють у посиленому режимі. По приблизних підрахунках це десь до 500 вантажівок. Протягом останніх років таку цифру ми ще не фіксували. Ми намагаємося прискорити швидкість оформлення транспортних засобів і збільшити кількість прикордонних нарядів. Усі вантажівки перетинають кордон в одному місці, бо квоти, надані Україні на в'їзд до Польщі, вичерпано. На 2019 рік українським перевізникам видали 160 тисяч дозволів. І цього виявилося замало. Однак у Закарпатському відділі Укртрансбезпеки переконують, незабаром ситуація нормалізується. Україні вдалося отримати додаткові дозволи. 25 жовтня відбулася зустріч польсько-української змішаної комісії. Додатково польською стороною видається 5 тисяч дозволів і 10 тисяч дозволів із квоти 2020 року буде передано на 2019 рік. Прогнозують, що черга на кордоні зі Словаччиною зменшиться. Тим же, хто нині потрапив у затор, доведеться запастися терпінням. Нету ні туалету, нічого нету. В лісу. Куди хочеш, в ліс бігаєте, ночі все. Ми вже за 7 днів привикли к этому. Стоїм. Ну просто таке отношення к нашій професії водителя. Цьогоріч проблему якось вирішили. Проте вже зрозуміло, черги на кордоні будуть і наступного року. Адже домовитися про збільшення квоти на 2020 рік українським чиновникам не вдалося. Катерина Сирикова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.